А хто знає, хто, які тварини взимку лягають, залягають у сплячку? Ручку, ну кажи. Ведмідь. Заучування матеріалу та правила у минулому першокласники вже навчаються за принципом нової української школи. Ці першачки на уроках, окрім звичних підручників та зошитів, займаються образотворчим мистецтвом, грають у ігри та дивляться фільми. Маємо ламінатор, маємо принтер кольоровий. Майже на кожну тему я досліджую, на всі теми я досліджую, підбираємо матеріал. Сьогодні ми якраз дивимося тему, як зимують тварини. Доросле покоління про таке навчання могло лише мріяти. Батьки можуть спати спокійно. Рівень знань у їхніх чад в жодному разі не погіршується, а скоріше навпаки. Чому у осені холодно? Чому? Тому що менше сонце осені. Писати вчуся. Учні самі проявляють ініціативу дізнаватись більше про навколишній світ, а це і є основною концепцією реформи. Я навіть вражаюся, що вони знають те, що ще би не мали знати. Мені розказують, хлопчик мені один казав, а чи знаєте ви, що в комашки у мухи 6 ножок, лапок? Кажу, я знаю, а ти звідки? А я дивився за нею. Батьки приходять до школи і навіть не вірять, що ми так багато зробили, вони не бачили коли. То мама каже, що дитина була така на очах, змінилася, подорослішала. Педагог 40-річним стажем Ганна Глагола зміни відзначає позитивними. Хоч і доводиться, розповідає, докладати куди більше зусилля, ніж здається на перший погляд. І це лише, щоб провести один такий урок. Адже він має бути і повчальним з одного боку, і цікавим з іншого. Тому потрібно проявляти і творчість, і винахідливість. Ми вільні, нас трошечки, ми підходимо до всього процесу творчо. Робота в групах, змінена програма, і це все додає такого, знаєте, натхнення. До школи прийшли і кілька нових вчителів, та окрім перших класів, це одна зі 100 шкіл в Україні, де й другі класи так само вчаться по-новому. Дітки працюють у групах. По-друге, у них навчання дуже цікаве. Вони завжди починають з ранкового кола, де мають можливість обмінятися своїми думками, розповісти те, що їм наболіло. Тут виробляється почуття колективізму, вони стають більш творчі, самостійні. Школярі звикають ладити одне з одним, бути добрими та співчутливими, а ще дбайливо ставитись до природи. У Всесвітній день тварин учні цю подію не оминули увагою. Ми вчилися вчора з дітками поводитися з тваринками, ми вивчали причини, чому тваринки бувають безпритульними, як ми можемо їм допомогти. Учільниця обласного департаменту освіти та науки Ганна Собкова розповідає, для впровадження нової української школи пішли десятки мільйонів гривень державного бюджету та кошти з районів, щоб закупити шкільні автомобілі та засоби для впровадження реформи на місцях. Коли Закарпатська область отримала у грудні місяці 42 мільйони гривень із державного бюджету, ми ці кошти пропорційно поділили по всім районам і містам, відповідно до кількості учнів. Наші райони також мали кошти. Ці кошти – це невикористана освітня субвенція з попередніх 2017 року. І переважна більшість районів залишки цієї освітньої субвенції також направили на покращення матеріально-технічної бази нової української школи. Педагоги пройшли тренінги, щоб підтягнути навички та знання для навчання по-новому. Дехто з них, хто отримав сертифікат, прийняв геть протилежне для себе рішення. Були й такі учителі, котрі, навіть отримавши сертифікат про проходження курсів підвищення кваліфікації, по завершенні цього навчання прийняли для себе рішення і пішли на пенсію. Вони сказали, що вони не зможуть осилити те, що вимагає нова українська школа. Але говорячи про нову українську школу, не можемо не згадати і про свято. Кожну першу неділю жовтня працівники освіти відзначають День вчителя, яке було ініційовано ООН для привернення уваги їхньої ролі в суспільстві. Вчитель – це не тільки фах, а й покликання бути учнем, порадником, другом та наставником. Бажаю кожному вчителю, дошкільнику, людям, які працюють в галузі професійно-технічної чи вищої освіти, щоб цей день і кожен робочий день ви отримали задоволення від своєї роботи. Найбільше я хочу, щоб професіоналізм кожного мого колеги
оцінювався належною заробітною платою. І на старання вчителів школярі, звісно, відповідають взаємністю.